Унікальні люди сьогодні до нашої студії завітали. Це фотографи новонароджених. Для мене це величезне відкриття. Тетяна Царенко та Альона Онищенко. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що ви з нами. Насправді, досить цікава така професія і, точніше, галузь у професії фотограф новонароджених. Як взагалі до цього прийшли і займаєтеся тільки дітьми новонародженими? Чи взагалі повний спектр? Можете фотографувати будь-кого? Я тільки маленьких діток фотографую новорожденних, но також і можу фотографувати беременність. Як взагалі з'явилася така от специфіка саме до новонароджених? Посмотрел фотографії маленьких новорожденных деток, очень понравилось, думаю, это, наверное, моё. Попробовала. У моей кумы родился малыш. Попробовала. Получилось, очень понравилось. Ну и продолжила. Дальше было обучение. Где обучают такому? Ну, я тоже. Я начинала со свадебной фотографии, потом перешла в семью. То есть плавно, по специфике, да? Потом перешло в семейную, мои детки появились, мне захотелось тоже попробовать, как же можно так выложить маленького, так, ну, как попочкой вверх, знаете, как, ну, и любоваться потом этими фотографиями. На своих тренировалась, потом поняла, что что-то происходит не так в моих фотографиях. Прошла обучение у топового фотографа Украины и уже теперь хочу и знаю, как это делается, и хочу развиваться только в этом направлении, mm-hmm. снимать только малышей, маленьких, до 14 дней. Тобто це такий невеличкий наркотик, скажімо так. Да, да. Отже, до практичних порад. Я дивлюся, в нас величезна кількість всього, дівчата принесли реально багато всього, я навіть не очікував. А що в першу чергу необхідно матусям знати, які будуть готуватися до цієї фотосесії, тому що вони теж готуються і готують свого малюка. Почнемо, мабуть, із віку. Хоч це й новонароджені, але все ж таки, коли можна цю фотосесію проводити? Запис на цю фотосесію проводиться по предварительній даті родів. Mm-hmm. Уже коли малыш родився, ми з мамою созванюємося і назначаємо дату, коли удобно їй і мені, в зависимості від того, коли малыш випишеться із роддому. Когда малыш выписывается, угу. это третий, четвертый, пятый день, вот уже на пятый, шестой, седьмой можно фотографировать. И желательно так рано. До 14 дня, потому что угу. до 14 дня они себя чувствуют уютно во всех этих позах. Они, а у них еще есть эта память пузожителя, угу. то есть после 14 дней начинаются уже колики, они меньше спят. Уже адаптация к этой и мысли самый сидеты. Такой важный момент, они после 14 дней начинают потягушкать, выпрямляться, им хочется уже вытянуться в движение. Да, и они лучше до 14, поэтому такой возраст. А взагалі цю фотосесію варто проводити де? Вдома, на фотостудії? Як це? Удобнее, конечно, всего дома у клиента, потому угу. что фотостудия это и по времени, и все-таки родные стены помогают. Дом есть дом. Поэтому я фотографирую только на дому. Угу. Ну, я тоже пока, да. А по поводу того, как мамочке подготовиться самой, что ей для этого нужно? Для этого ей главное доверять фотографу, да, поговорить, узнать, задать все вопросы, узнать достаточно информации, чтобы она была уверена, чтобы доверяла. Готовить ничего не нужно. Нужно хорошее настроение и к нашему приходу, чтобы малыш бодрствовал. Мы приходим, она его кормит. Он засыпает под грудью, мы берем его аккуратненько, и начинается фотосессия. То есть это фотосессия весни, скажем так. Да, чаще всего бывает так, что малыш даже не заметил, что у него была фотосессия. Все прошло настолько плавно, что он даже ни разу не проснулся. А вы сказали, что клиенты найчастіше в матусі ставлять величезну кількість питань. Что это за питання найчастіше? Ну, чаще всего про образы, конечно. Всех интересует, как мы будем фотографировать малыша, какой есть реквизит, корзинки, игрушки, костюмчики. Что еще спрашивают? Сколько будет длиться съемка? Сколько фотографий? Сколько фотографий? О, да. До речи, сколько фотографий, сколько трывает? Длится минимум 2 часа, максимум у меня она длилась 5,5 часов. Да, малышка совсем не хотела спать. Были случаи, да. А стосовно фотографий, які будуть потім в результаті, скільки? Ну, 15, і це в ретуші. Угу. Тобто вже оброблених. Ну, все залежить від малыша, скільки вийде. Знімаємо ми багато, а то, що вийде на виході, це різні. Я даю 20 фотографій в мінімальному пакеті, у мене йде там різних 5 образів, 5-8 образів. І в максимальному пакеті у мене 40 фотографій.
Круто. А якщо говорили вже за образи і заговорили за них, за реквізити, я бачу, що величезна кількість і біля нас, і тут лежить. Що це таке і для чого? Це наркотик для newborn фотографа. Це завжди потрібно, завжди мало. Отже, що це? Давайте будемо це і обговорювати, тому що в нас якраз є і приклади вже фотосесій, варіантів. Будемо дивитися, як це застосовується вже в житті. Отже, почнемо із... Це пов'язочки на головку. Мама приходит, угу. У меня их целая коробка. Я даю ей, она смотрит, выбирает, какой ей нравится, подбирает. Я обычно, чтобы мама не нервничала, угу. Прошу ее, подберите повязочку. Это очень их расслабляет, они сразу, для мамы это же все бусинки, цветочки, очень нравится и приятно. Для мальчиков это шапочки, конечно, угу. Не повязочки, повязочки мальчиков. До речі, стосовно прикладів цього, зараз хотілося подивитися ось варіанти того, як це застосовується. Ось це вже хлопчина. Это мальчик, у него папа моряк, мы решили такое морское что-то сделать. Это двое близнят. Очень круто. Два мальчика. Ось уже із прикладом пов'язок. До речі, я дивлюсь, що використовується ще й інші реквізити. Да, цвіти живі. Угу. Кошики різноманітні, да? Да, кошики. Так, ось якраз уже і використовуємо, до речі, іграшки. Да. Стосовно іграшок, тому що я дивлюся, що їхня специфіка, вони майже всі ось такі в'язані. Да. Спеціально? Так, да. Це спеціально, тому що коли в'язана іграшечка, ми можемо одягти в'язану шапочку, буде це органічно смотритися. Угу. Тобто все вже продумано. Да. Ось так, бачите, друзі? Все ж таки, професіонали є професіонали. До речі, стосовно костюмів, я також його бачу. Це для хлопчика, для дівчинки? Для дівчинки. Для дівчинки. Ну просто зайчик, думаю, ну мало. Можливо, і хлопчина, хоча голубенький, мав би бути. У мене є коричневий дівчинка. Ось таке, друзі, насправді мінімальне. Боже, тримаєш в руках і думаєш, боже, яке воно це маленьке чудо. До речі, не страшно було на перших фотосесіях взагалі мати справу із таким, з такою малечою? Наверное, потому что были свои, уже не так. А то тоже на своих был досвід. Ось ще один варіант. До речі, стосовно матеріалу. Що за матеріал використовується? Люба гіпоаллергенна пряжа, ангора, альпака. Это все вязальщицы знают, мы покупаем уже... Сами не вяжем, да. Сами, ну, знову я иногда чуть-чуть... Знову ж таки, ці костюмчики йдуть, по суті, із, на прокат. Вони всі у вас є, чи це можуть матусі і дивитися? Ми предоставляємо реквізит, це входить в стоїмость. Угу. Я зрозумів. Ну, якщо чесно, в мене ще величезна кількість запитань. Ви розумієте, що не резиновий в нас ефір, і в нас ще є важлива місія – це проанонсувати виставку, яка да, буде відбуватися в Миколаєві. 14 мая приходите всі в Каштановий сквер, там пройде виставка фотографів новорождених міста Миколаєва. Представить свої роботи около 19 чоловік. Це не вузькі спеціалісти, але вони всі люблять фотографувати малышей новорождених, і вони представлять свої роботи. Виставка пройде в форматі фотосушка. Ее помогли нам организовать общественная организация Happy Family и Самопомощь. Поэтому приходите, будут конкурсы, много всего интересного. Ось так, друзі, тому долучайтеся. До речі, маєте можливість подивитися різноманітні образи, можливо, щось пригладіти і для своєї малечі. Ще питання на останок. Татусі і мами можуть брати участь у цих фотосесіях? Чи це суто для малечі? Конечно. Тобто... Вместе воды, один холод. Конечно, мы делаем фотографии и с ну, старшими детьми, и с родителями, общую семейную. Конечно, очень приятно повесить у себя дома такую... Только в сравнении с родителями видно, насколько маленький родился малыш. И это остается в памяти не только родителей, но и на фотографии. Это очень важно. Так что, дорогие мамочки, приходите на фотосессии новорожденных, приводите своих малышей. Это намного важнее память сохранить такую и сбилась новорожденных, чем купить. Да, чем... Ну, коляска нужна вам на 1-2 года, пускай они очень дорогие, да. Лучше потратить деньги на такую важную миссию. Я сохранить. Думаю, что от стоит соединить все. До речі, я просто про татусів також думаю, бо завжди матусі то сфотографуються 100%. Ну, что у меня были, заказывали и папы фотосессии. От так, все, душа відлягла. Чоловіки, ми теж тримаємо марку. Круто. До речі, татусі, мамусі і так далі, вони також можуть одягатися якісь образи, чи були приклади?
Конечно, это family look, это должно быть все в одном цвете, mm-hmm. и нейтральные тона бежевые, белый, коричневый, черный, серый, или какой-то бывает, что у семьи есть любимый цвет, например, бирюзовый, тогда все в бирюзовом. Отож, друзі, всі запитання вже для в мене відучі відлягло. Я впевнений, що все круто пройде. Якщо у вас є така можливість і таке бажання, то звичайно ж звертайтеся до професіоналів, які допоможуть все це організувати. Ну і в результаті у вас буде довга пам'ять у вигляді фотографії. Я думаю, що відео також можна засняти того, як це все відбувалося. Отже, нагадую ще раз, сьогодні в нас в гостях були фотографи новонароджених Тетяна Ацаренка та Альона Онищенко. Ми дякуємо вам.